Детальніше про ситуацію на східній ділянці фронту поговоримо далі. Ілля Євлаш, начальник прес-служби східного угруповання військ Збройних сил України, зараз доєднується до нашого ефіру. Я вас вітаю. Вітаю, пане Ілля. Бажаю здоров'я, студія. Пане Ілля, давайте почнемо нашу розмову з оперативної ситуації на сході нашої країни. Будь ласка, вам слово. Загалом на всій лінії зіткнення в зоні відповідальності східного угруповання військ тривають важкі бої. Ворог застосовує всі види озброєння, які в нього є, використовуючи реактивні системи залпового вогню, ствольні АГСи, також використовуючи армійську та тактичну авіацію. За минулу добу на Бахмутському напрямку ворог майже 600 разів обстріляв позиції наших захисників, 4 рази застосовував авіацію та відбулося 10 бойових зіткнень невдалих для противника. Наші захисники знищили 180 окупантів, один танк, 7 бойових машин піхоти, одну гармату «Гіацинт-Б», також одну гармату «Мста-Б», 4 реактивних системи залпового вогню «Град» та одну важку вогнеметну систему «Санцепьок». Також нашим захисникам завдяки вмілій роботі контрбатарейних підрозділів вдалося знищити 2 гармати 152-мм Д-20, а також 3 гармати Д-30. 4 автомобілі було знищено нашими захисниками, якими здійснювався підвіз боєприпасів та особового складу, а також один зенітно-ракетний комплекс «Стріла-10». Окрім цього, нашим підрозділам вдалося знищити 6 складів польових з боєприпасами та низку різних безпілотних літальних апаратів, таких як «Орлан-10», «Ланцет» та FPV-дрони. Це що стосується Бахмутського напрямку. У нас на південному фланзі зараз проходить активна наступальна операція. Противник намагається контратакувати, проте невдало і з боями відходить, займаючи нові рубежі. А щодо Лимана-Куп'янського напрямку, де тривають дуже важкі бої, яку мету там ворог ставить перед собою? На Лиману-Куп'янському напрямку ворог продовжує акцентувати свої основні зусилля в напрямку Новоєгорівки. Поблизу цього маленького населеного пункту ворог не полишає шансів завдавати туди десятки артилерійських ударів, вкладаючи туди сотні одиниць снарядів та ракет. Так, за минулу добу противник на Лиману-Куп'янському напрямку завдав майже 600 обстрілів з різних калібрів, також 16 разів використовував авіацію. На Лиману-Куп'янському напрямку відбулося 5 бойових зіткнень, всі вони були саме в напрямку Новоєгорівки. Наші захисники знищили 126 окупантів, один польовий склад з боєприпасами, одне авто та 7 безпілотних літальних апаратів. За день до цього також нашим захисникам вдалося тут знищити одну важку вогнеметну систему «Санцепьок». Це зробила 92-га окрема механізована бригада завдяки вмілому застосуванню FPV-дрона. Детонувало так, що вибухнув навіть поряд польовий склад з боєприпасами, і тепер на цьому напрямку противникам трошки важче буде завдавати удари по позиціям наших захисників. Також в той же день нашим протитанкістам вдалося знищити так звану гордість російського військового промислового виробництва танк Т-90. Ну що ж, коли працюють наші оператори «Стугни» або «Джавеліна», то коли аналогів ні, то їх дійсно ні. А скільки взагалі от зараз сил ворог кинув на цю ділянку фронту? Загалом на Куп'янському напрямку противник утримує 45 тисяч військовослужбовців, на Лиманському ще 48 і на Сіверському майже 16. Тобто загалом ми можемо судити про те, що противник зосередив тут досить великі сили, це десь близько 110 тисяч особового складу, він також підсилюється танками, бойовими броньованими машинами, артилерійськими системами, реактивними системами залпового вогню. Проте завдяки вмілим діям наших військових, мужнім діям наших піхотинців, танкістів, артилеристів, також плануванню грамотному, діям командирів на місцях, нам вдається стримувати цей шалений натиск. Але я хочу зауважити, що Росія не відмовляється від своїх намірів захопити Луганську та Донецьку області, продовжує підсилювати свої угруповання військ резервами і своєю військовою технікою. От ви вже зазначили, що було знищено дуже багато техніки окупантів і та, що аналогів нет. А яку взагалі от техніку вони там здебільшого використовують?
Здебільшого це йдуть різні бойові машини піхоти, також бойові машини десанту. Противник використовує танки, широко поширений серед російських військ, це Т-72. Проте вони використовують також і важкі вогнеметні системи, як я вже зазначав, які ми напередодні знищили. Вони можуть працювати не на великій дистанції, вони мають підходити досить близько, це десь там 10-15 кілометрів, там до 20, що легко стає, внаслідок чого вони стають легкою мішенню для наших операторів БПЛА, власне кажучи, тому що наші оператори вже досить вміло вміють користуватися цими літальними апаратами і досить маневрено навчилися вже вражати навіть найскладніші, навіть найзамаскованіші цілі. Також вони використовують різні системи типу РЕБ, такі як Житель, також використовують систему відеонагляду Муром-М, Муром-П різних модифікацій. Широко застосовують також мінування різного типу, мінують посадки, мінують дороги, мінують узбіччя. Ну, тобто досить ефективно так вони намагаються застосовувати так також і свої безпілотні літальні апарати, дрони камікадзе, такі як типу Ланцет. Але наші ППО, наші працівники, військовослужбовці РЕБ вміло вже навчилися користуватися своїми гаджетами, такими як антидронові рушниці, та наносять досить значного клопоту і зривають плани окупантів на всіх напрямках. А щодо Бахмута, ми там займаємо панівні висоти. Наскільки це ускладнило логістику окупантів? Зараз йдуть важкі бої за Кліщівку. Наші захисники просуваються цим селищем. Хочу сказати, що коли ми займемо цей населений пункт, для противника стане відкриється ряд проблем. Тобто йому доведеться відкидати свої тили глибше, і звичайно, логістика його зазнає теж деяких змін. З Бахмут з цієї точки зору буде в нас ще більше під вогневим контролем. Ми зможемо більше контролювати всі підвози, які будуть відбуватися до міста, і таким чином він стане певним заручником. Ситуація для нього стане не досить комфортною, але й покинути місце він буде боротися до останнього, аби не виходити, оскільки раніше вони втратили там понад 100 тисяч своїх військових злочинців, вагнерівців, також втратили дуже багато військової техніки, і за будь-яку ціну вони будуть намагатися чіплятися за це місце, аби хоч якось виправдати те, що за що загинуло стільки людей, за що втратили стільки техніки. Ну що ж, подивимось. Я думаю, що наші захисники вміло справляться із цією задачею. Звільнять наше українське місто від окупантів. Ну, до речі, раніше ви повідомляли, що росіяни під Бахмутом зібрали сили і намагаються контратакувати. Про які сили взагалі йде мова і скільки їм вдалося перекинути на цю ділянку фронту особового складу і техніки? Вони намагаються і зараз контратакувати на північному фланзі. Контратака – це є такий як вид захисту, вид оборони. Тобто вони намагаються атакувати, аби не йшли в наступ ми. Так вони продовжують здійснювати ці контрнаступальні дії, продовжують використовувати широко, як я вже зазначав раніше, артилерію, важку техніку, танки, також безпілотні літальні апарати. Переважно вони застосовують на цьому напрямку різні приватні військові компанії, такі як Рись, Ветерани, Медведі, Волки, такий зоопарк, знаєте, вже зібрали. І використовують так звані оці загони зеків, шагістів, Шторм-Зет, які кидають на м'ясо, не шкодуючи своїх людей, і просто завалюють наші родючі українські чорноземами своїми брудними тілами. Дякую вам дуже, пане Ілля, за цю цікаву розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Дякую вам, слава Україні! Героям слава! Нагадаю, це був Ілля Євлаш, начальник прес-служби Східного угруповання військ ЗСУ.